Вітаю. На Суспільному Миколаїв ексклюзивне інтерв'ю. 23 травня в Україні відзначають День Героїв. Це не державне і не офіційне свято. І, тим не менш, це додатковий привід згадати і поговорити про захисників України сьогоднішніх і тих, хто раніше виборювали незалежність нашої країни. Наш гість Юрій Котляр. Доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Вітаю. Доброго дня. Ну, пане Юрію, давайте, по-перше, почнемо. Чи можна це вважати святом в Україні? Добре, давайте спочатку визначимося. Да, ви вже вірно сказали, що це не державне свято, але дійсно в цей день можна згадувати героїв, які загинули за незалежність України, причому в різні історичні епохи. А от стосовно свята, тут є певні застереження і певні нюанси. Давайте спробуємо розібратися. Що ми взагалі розуміємо під словом «свято»? Під словом «свято» ми розуміємо якийсь певний процес. Я не казав «свято», я казав «відзначають». Хорошо, ну але воно йде, воно йде як свято героїв, так воно проходить через ці різноманітні документи, тому дуже часто це проголошується саме як свято. Свято це повинно носити певний такий сильний емоційний посил. Тобто носити абсолютно позитивний характер. Ну, якщо ми говоримо свята, які пов'язані з ідеологією, там, і День Покрови, День Незалежності, День Перемоги, чи ще чогось іншого. Тобто, зрозумілий посил. Якщо ми говоримо про дану дату, це 23 травня, це день смерті, гибелі одного із, да, убивства фактично, одного із провідників і ідеологів організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Тому логічніше б розглядати це більше як День пам'яті. Ну, тому що для свят, може, це існувало б свято, але, наприклад, для НКВС, але не для широкого українського загалу. А от День пам'яті, пам'яті людей, які загинули за Україну. Тим більше, що ми так якось традиційно склалося, що спочатку цей день більше відзначався на території Західної України, так зване більше регіональне Галичанське свято. Потім воно почало більш широко розходитися на різні території України. І про нього говорять і на півдні також. Але ж ми всі чітко розуміємо, що Євгена Коновальця знищили ще в 41-му році. А якщо ми говоримо про інших діячів, ну, з таким же ж успіхом можна було б прив'язувати і до дня смерті Степана Бандери, так? Або, наприклад, Романа Шухевича, якщо ми говоримо про ОУН УПА. Тим більше, що Українська повстанська армія ще не була створена тоді, коли був знищений Коновалець. Ну, наскільки я зрозумів, саме в цей день потім проводилися великі збори. Зрозуміло, але краще, якщо далі от пішла традиція і стали говорити, наприклад, про героїв Небесної Сотні, які згадують цей день, чи вже нових, про нових героїв під час сучасної російсько-української війни. Але справа в тому, що у нас є чітко визначений державний день пам'яті героїв Небесної Сотні. І сподіваємося, найближчим часом у нас буде День Перемоги у російсько-українській війні 22-го року. На жаль, воно не буде вже 23 травня. Ми сподіваємося, що воно найближчим часом буде. Головне, що було цього року. Да, але воно повинно обов'язково бути 22-го року. Тому даний, і напевне, із всіх цих нюансів, воно і не визначено як державне свято, тому що воно трошечки не визначено, не зрозуміло. Тому як регіональна, вона, я думаю, буде продовжувати існувати. Його можна сприймати як своєрідний день пам'яті різноманітних воїнів, різноманітних героїв, як він визначається, День Героїв, які саме віддали своє життя за Україну як державу, як незалежну державу, в принципі, за Україну як ідею. Тому що це надзвичайно важливо.
Оскільки ця дата пов'язана безпосередньо із діяльністю організації українських націоналістів, давайте наш екскурс в історію почнемо все ж таки саме з цього періоду, періоду Другої світової війни, але з прив'язкою до Миколаївщини. Да, Наскільки активно тут діяла організація українських націоналістів? Справа в тому, що якраз оце свято, напевне, краще починати не лише з організації українських націоналістів, ну так склалося. Справа в тому, що, знову ж таки, за офіційними відомостями, все це починає із лицарів періоду Київської Русі, потім переходить на козацький період, а потім і в чому важливість, ну от на чому я б хотів закцентувати свою увагу. Справа в тому, що якщо ми говоримо знову ж таки про Миколаївщину, ми його зводимо до певного якогось регіоналізму. Це не зовсім вірно. Воно повинно носити всеукраїнський характер і саме національна ідея як такова, а тому, що воно чітко прив'язано до поняття національної української ідеї. Я вам поясню, чому я спитав про Миколаївщину, тому що хтось із глядачів може поставити запитання, яке відношення це свято має до Миколаївщини, якщо воно започатковане в Галичині, пов'язане з організацією українських націоналістів. Тому перше уточнення моє саме про ООН на Миколаївщині. Справа в тому, що організація українських націоналістів діяла і на території Миколаївщини. Якщо ми говоримо про діяльність, знову ж таки, загонів УПА, то це, зрозуміло, більша частина – це територія Західної України і головні військові дії. Але як окрема підпільна організація, ну, до речі, в період Другої світової війни підпільно-партизанський рух ми розглядаємо мінімум двох напрямків. Це радянський партизанський рух і національний український підпільний партизанський рух. От якраз представники організації українських націоналістів, були пов'язані їхні проводи, були розкидані по всій території України. Це така була своєрідна сітка. І оця сітка в одному із її проявів була і на території Миколаївщини також. Тому якщо ми говоримо про це свято як свято української національної ідеї, яка активно проявляла себе, наприклад, в бойовий період періоду Другої світової війни, то вона стосувалася абсолютно всієї України. І Миколаївщини також. Ну і, власне, основне питання на сьогодні про традиції, так, визволителів України, захисників України. Наскільки можна простежити зв'язок поколінь, не буквально людських родин, а між Київською Руссю, Козаччиною і далі? Тут дуже є цікава така річ, яку можна пов'язувати саме з територіальною приналежністю України. Україна знаходиться на межі певних цивілізацій, і Україна виступає своєрідним щитом. Щитом Європи в різні свої історичні епохи проти різних ворогів. І саме оці традиції, традиції щита і традиція захисту, вона проявляється дуже чітко. Ну от дивимося. Період Київської Русі. Так? Княжі дружини захищають європейський світ того від різних степових орд. Ми знаємо орди половців, печенігів, торків і в кінці кінців монголо-татар. От вони всі йдуть на територію України, вона їх захищає, поки не гине під ударами монголо-татар. А Європа в цей період може спокійно розвиватися. У них там свої власні локальні проблеми, локальні війни, локальні речі, але вони не стикаються з таким серйозним східним світом. Періодично доходили все ж таки, да, але не в Відня. Да, але не в такій великій кількості, як приходили постійно. Тобто ці традиції захисників не лише території України, а захисників всієї Європи. Далі. Розглядаємо період Козаччину. Да? Переходимо на цей час протистояння жорстке. Існувало і в межах там Речі Посполитої, територія України не є окремою державою, Запорозька Січ діє як окремий лицарський орден, і саме він виконує найголовнішу місію. Він захищає не лише територію України, а знову ж таки всю територію Європи від нападів турків і татар. Ну, згадаємо Сагайдачного, згадаємо знамениту Хотинську війну, коли величезна маса, там більше, ніж 120-150 тисяч турків і татар мають намір захопити всю Європу, і натомість їм протистоять
козаки Сагайдачного разом із поляками. Вони завдають нищівної поразки, на жаль, Сагайдачний смертельно поранений, але тим не менше українці захищають знову ж таки Європу від всього цього. Далі, інший варіант, беремо революція, так? Революція 1917-21 років. Яка головна загроза стає перед цією всією Європою? Загроза так званої світової революції, так? І спроба, пам'ятаємо, вона проявляється в певних, на певних територіях, наприклад, в тій же Баварії, Баварська Республіка і інше. Троцький виступає за експорт світової революції на весь світ. Що робить Україна? Україна виступає у вигляді різноманітних повстанських загонів, які в кінці кінців знищують величезну масу більшовиків. Да, Україна гине як незалежна держава, Україна не має змогу стабілізуватися як незалежний певний організм, як це, наприклад, вдалося тим же полякам чи тим же фінам в період революції, але своєю гибеллю вона не допускає оцієї експорт світової революції. Ну, згадаємо того ж Григорєва, якого намагались направити на Європу і далі все це продовжувати. Тобто оця комуністична вакханалія далі не пройшла. Знову Україна виконала свою історичну місію. В цьому контексті, наскільки вагома була участь українських загонів у захисті Польщі, Варшави? Під час походу? Ну, в всякому разі, ми якраз говоримо більше про більшу частину Європи, чим про конкретно... Ну, це остання, мабуть, була спроба поширити революцію в інші країни. Так, але вона, на щастя, не вдалася. Повністю і Польща стала незалежною, плюс частина західноукраїнських земель війшло до складу Польщі, і потім вони вже стали певною такою розмінною картою в реаліях Другої світової війни. Далі, Друга світова війна. Це трошечки з іншого боку, але ми чітко знаємо, що мільйони українців, до 10 мільйонів, а навіть більше, загинули під час Другої світової війни, причому захищаючись від фашизму і від сталінізму з різних боків. І те, що фашистська машина була розгромлена саме тут, величезна подяка якраз українському населенню також. Не лише українському, і білоруському. Ну, дехто вважає, що могли б перемогти і без України. Сумнівно, що могли б щось зробити без українців. І це, знову ж таки, вдалося. Знову Україна виконала свою історичну місію. І зараз ми говоримо про реалії весни 22-го року. Україна за допомогою фактично всього світу, ну, як мінімум, європейських країн і Сполучених Штатів Америки, протистоїть новому ворогу, ну, фактично, також Сходу, тому що ці традиції, які, ну, якщо можна говорити про певні традиції, це фактично традиції монголо-татарського іга, Золотої Орди, які продовжуються у вигляді сучасної Росії, вони продовжуються. Певний парадокс, я спостерігаю, центр, географічний центр Європи в Україні. Так. Але Україна стоїть на захисті Європи, тому що все, що східніше, справа якось... Справа в тому, що вона то в центрі. Україна має свою дуже велику територію. Але з іншого боку, от якраз Східна Європа є своєрідним кордоном процесів, захисту процесів, які відбуваються в Центральній і в Західній Європі. Тому знову ми продовжуємо ці традиції. Це історичні, це географічні традиції, і це традиції певного військового мистецтва. Тому в більшості тактика, яка була побудована на території України, вона носила захисний характер. Тобто ми захищали свої території, втрачаючи величезну кількість своїх найкращих бійців, а світ, ну, мається на увазі європейський світ, який ойкумена колись свій час називалося, він мав змогу розвиватися за своїми власними традиціями. Але були і походи на Москву, на Царгород. Були, але ці походи носили, ну, скажімо так, більше об'єднаний характер. На ту ж Москву українці ходили разом із поляками. А походи на Царгород – це трошечки інше. Це якраз спроба зарекомендувати себе як державу і тісна взаємодія з Візантійською імперією, яка намагалася розповсюджити свій варіант християнства. Ну, в принципі, це і вдалося трошечки пізніше, тому це спроба показати, що ми вже виросли. Ми можемо собі це дозволити. Тобто тоді всі так робили? Так, да, це був нормальний процес, тим більше
держава повинна себе була зарекомендувати на міжнародній арені. Це похід, це демонстрація своєї сили, як наслідок підписання позитивних для себе договорів в торгівельному і в іншому плані. Ну, ви простежили основну, скажімо так, функцію, нехай не гарно звучить, але тим не менш. Основну місію. України, так, да. Так, захисників України, місія основна, історична. А чи відчували зв'язок козаки з Руссю Київською? Ну, назва, звісно, з'явилася пізніше, з Руссю. Учасники, діячі революції початку ХХ століття, зв'язок із козаками – і тією ж самою Руссю, ну і так далі. Чи можна сказати, що вони продовжували традицію? Так, да, справа в тому, що дійсно ця певна така традиційний момент, він простежується. І він простежується в різних моментах. Завжди була певна кількість людей, які передавали традиції і навчали. Якщо зараз цим займається офіційна історія, то в свій час були там співці-баяни, да, які розповідали про більш давні періоди. Потім далі бандуристи, сліпці, які, знову ж таки, виховували фактично молоде покоління на попередніх походах, на попередніх досвідах. І як наслідок, коли ми вже дійшли до подій ХХ століття, революції 17-21 років, то постійно згадувалося, що це Україна, яка продовжує традиції, ну тут якраз велика роль Михайла Грушевського, яка продовжує традиції і Київської Русі, і козацького державотворення. Ну, і в нас це, да, і воно потім уже так і пішло далі, і зрозуміли, що ці традиції продовжуються. Тобто це не кожен історичний період, коли Україна боролася за свою незалежність, робила спробу стати незалежною державою, ставала на якийсь певний проміжок окремою державою, не все починалося спочатку. Так, да, були традиції втрачені на деякий час, але вони відновлювалися. І якраз роль історичної пам'яті в цьому надзвичайно велика. Січові стрільці – це назва теж пов'язана із козаччиною? Звичайно. Ну, Січ як такова – це однозначна прив'язка. І навіть у сучасних назвах там полків, батальйонів, бригад дуже часто простежується оця козацька традиція. Ну, можливо, все-таки традиція Київської Русі не так сильно, але все-таки, по-моєму, Святослав Хоробрий, він хорошо простежується як військовий діяч. Тому дані традиції є. І сучасні воїни також чітко розуміють, що вони тягнуть за собою традицію оцих воїнів, яким більше тисячі років, і які виконують свою важливу історичну місію. Ну, знову ж таки, не для того, щоб обмежитись якось територіально, але хочу повернутися ближче знову до Миколаївщини і до того, як ці традиції і ці, власне, історичні події, як вони торкалися Миколаївщини. Відколи можна говорити, що Миколаївщина стала часткою саме України, української історії. Да, справа в тому, що оцей вираз стосовно дикого поля, він далеко не відповідає ніяким нормам, тому що про територію Миколаївщини дуже добре вона відома ще за часів Вітовта і навіть раніше. А потім, коли ми говоримо про період козацького державотворення, як такого. Давайте нагадаємо, які роки правили Вітовт. Да, якщо ми говоримо про період Вітовщини, то це вже ми говоримо про реалії 14 століття, 15 століття. А коли ми говоримо вже про реальний розвиток козацького доби на території Миколаївщини, то це ми вже можемо говорити про 16, 17 століття і так далі. Тобто, да, зрозуміло, що прямої прив'язки до періоду Київської Русі, ну тут важко знайти як такової, але ж ми чітко знаємо, що державотворення чи процеси на територію півдня України і Миколаївщини відбувалися ще за грецької колонізації, за скіфів-сарматів, тому дана територія, яка по якій відбувалися і різні історичні події, і проходи різних племен, тому що це, власне, степова територія, а не лісова. Те, що було раніше, тут постійно відбувалися певні переселення і зміни. Ну, але справа не в тому. Справа в тому, що якраз оці традиції, коли ми говоримо вже про козацьку добу, вони дуже чітко простежуються. І, в принципі, починаючи з цих традицій і продовжуючи до сучасності,
сучасного, це фактично такий повний безперервний процес, тільки в різних її варіаціях. Тому якщо ми говоримо про події такої загальноукраїнської історії стосовно території Миколаївщини, то вона чітко проходить із реалій там 14-15 століття, це 100%. І зовсім не з 18-го, як це було характерно, що до цього часу тут було дике поле і практично нічого не існувало. Ні. Територія була заселена і активно заселена, і українським населенням також, що дуже і дуже принципово. Ви згадали про те, що раніше, у минулі століття, історію і традиції передавали з уст в уста, так, бояни, да, була така кобзарі, усна фактично. Бандуристи. Чи можете ви сказати, що сьогодні традиції українських воїнів гідно досліджені і представлені? Ну, ми чітко знаємо, історики, що абсолютно об'єктивної історії створити неможливо в принципі. Да, тому що ми працюємо за наявною певної кількості історичних джерел, от на основі цих джерел і твориться певна картинка, яка виглядає більш-менш об'єктивною для цього часу. Часи змінюються, з'являються нові джерела, ситуація змінюється. Ну, пам'ятаємо добре середину 80-х, початок 90-х років, коли у нас фактично змінювалося все розуміння про історію України, коли у нас з'явилися документи, пов'язані з Голодомором, репресіями, діяльністю тієї ж ОУН-УПА, про яку ми сьогодні говорили, і розуміння історії змінилося. Тому, зрозуміло, і військова історія, яка, ну, виходило так, що дослідження історії України, військової, зокрема, історії, проводилося не надто добре. Чому? Тому що Україна довгий час, ну, мається на увазі, те ж саме 19-20 століття, коли був пік історичних досліджень, перебувала в складі окремих держав. Там Російської імперії, Австро-Угорської імперії, Радянського Союзу, Польщі і інших. Тому одне з останніх там для того часу досліджень – це Тикторовське видання історії, військової історії України, історії українського війська, якщо правильно воно називалося. І лише от буквально в кінці 90-х, на початку 2000-х років почали з'являтися фундаментальні праці. Але якщо їх з'явиться хоча б штук 100-200, от тоді ми будемо говорити, що багато яких сторінок ми вже дослідили. Тим більше, що на регіональному рівні це не так багато. Розглядаються окремі аспекти, але до повного розуміння військової тактики, військової діяльності і все інше ще дуже і дуже далеко. Я думаю, у майбутнього покоління істориків буде ще багато можливостей долучитися до цих сторінок. Ще хотів вас питати теж в контексті традиції, передачі знань і вмінь. Щось містичне, мабуть, все ж таки явище, характерництво, так? Ну, цікаво. Приписують їм надлюдські здібності за часів козаччини. Що це було насправді і куди воно ділося? Да, цікава така сторінкочка нашої історії, так звані козаки-характерники, своєрідний такий... своєрідна така спільність, яка відрізнялася від класичних козаків і надзвичайно сильно. Да, вони дійсно існували, і вони, про них є велика кількість відомостей в того ж Яворницького і в інших. Але справа в тому, що, скажімо, пік розвитку характерництва – це десь все-таки середина 16-17 століття. І потім далі вони просто зберігали свої традиції. Для характерників того часу була надзвичайно така найголовніша їхня фактично здібність. Це дуже тісний зв'язок, дуже тісний зв'язок з природою. Ну, фактично гармонія. Коли людина знаходиться в певній гармонії з природою, тоді вона відчуває, бачить, знає і розуміє набагато більше. Справа в тому, що у 20 столітті ми фактично відійшли від цієї гармонії з природою. Не тільки ми, а взагалі весь світ. Він фактично перейшов уже на таку чітко виражену технократичну модель розвитку суспільства, де все вирішують технології. Тому зрозуміло, що спроба відродити характерництво і
тих, що деякі люди і називають себе характерниками до цього часу, ну, це, напевне, невірно по своїй суті. Дана традиція передавалася із роду в рід, і вона повинна носити безперервний характер. Потім, за допомогою якихось документів чи чогось, навчитися практично неможливо без живих вчителів, які можуть передати. Якщо вони такі збереглися, це дуже добре, але, знову ж таки, кожен рід отримував якісь певні знання. Ну, тобто, вони будуть відірвані від загального контексту. Є певні якісь уміння, які могли передаватися і які використовуватися. Тому те, що збереглося на сучасному варіанті, це певні якісь вибіркові знання, які могли дійти до цього часу. Але найголовніше, ото, як вони вважали, цей зв'язок з Всесвітом, так? Тобто гармонія існування. Зараз таких людей практично немає. Ну і значимість її в такому варіанті, де краще зупинитися, ну, у нас зараз за допомогою технологій можна визначити за допомогою супутникового там зв'язку і всього іншого, все це зрозуміти. Тобто потреби такому, яка це була в 16-му, 17-му, можливо, навіть 18-му столітті, на жаль, не існує. А містика, ну, містика зберігається, тому що сприймати це, звичайно, легше і краще. Ну, але реальність, яка перейшла дійсно на технократичний момент, вона вже не дає змогу існувати в класичному варіанті там волхвів, друїдів, характерників чи ще когось іншого. Дякую. Дякую. Дякую за цю розмову, дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.